можна йти, дивіться, поки стоять машини, отам тільки уважніше треба. Яка вчора склалася аварійна ситуація, що стовп опинився на проїжджій частині? Чому це сталося? Стовп опинився не на проїжджій частині, а на тротуарі. Він впав на тротуар, склалося по причині ДТП. Скоріше за все, фура не впоралася з керуванням, водій зацепив опору і опора впала на пішохідну зону. Це трапилося близько з 7-ї години вечора до 9-ї. Оперативно СКП комунальником було усунуто, скажімо так, недоліки, прибрана територія. Сьогодні було спонтовано вже дві нові тимчасові опори для відновлення роботи світлофорного об'єкту. На даний момент прораховується кількість матеріалів, провода для відновлення. Буде відновлено роботу світлофорного об'єкта на протязі 3 днів. Чому ці опори встановлені не в тому місці, де були, а в іншому? Яка причина? Причина встановлення опор в іншому місці в зв'язку з тим, що проєктом передбачено розширення даної ділянки дороги, буде облаштовано ще одну лінію поворота з вулиці Героїв Холодноярців на вулицю Соборну. Для того, щоб з Кам'янки в сторону Черкас фури не зупинялися на світлофор, а по зеленій стрілці не було пробок і зразу виїжджали, скажімо так, по дорогі Н01. Також було нарікання на те, що після того, як уклали перший шар асфальту, все одно збирається вода от на перехресті біля колегіуму. Чи можна пояснити, чи будуть все-таки там відновлені якісь ливневі каналізації, що не буде така плачевна ситуація і надалі? Ливнева каналізація там буде не відновлена, буде облаштовано 2 або 3 навіть нових дощоприймальних колодязі. Це буде виконано на початку наступного року. Зараз підрядною організацією виконано облаштування першого слою так званого виравнювання. В наступному році буде ще один слой асфальта і потім буде сплановано вже відвід води і облаштовано нові дощоприймальні колодязі. Вони будуть облаштовані в проблемний участок навпроти того будинку, де ми, скажімо так, бачимо скупчення великої води. Там буде 2 нових колодязя і в цій частині також буде облаштовано ще один.